Вітання всім. Отже, ми вчора почали вже трошки про це говорити, про нашу сьогоднішню тему, саме про цифрові зображення, якщо бути більш вузько, про зображення JPEG. Можливо, до речі, є якісь запитання після вчорашнього дня. Може, хтось пробував щось робити, там не вийшло, чи уточнити щось хоче, поки ми не почали. Пробували, але все зрозуміло. Все зрозуміло, так? Добре, я тоді можу продовжувати, так? Не бачу більше. В чаті теж нічого. А я попрошу, будь ласка, дозволити мені демонстрацію екрану. Будь ласка. Так, є. Отже, ми з вами дивилися вчора такий інструмент. Я вам, до речі, ось цей лінк дам. Це така зведена таблиця інструментів от Bellingcat Online Investigation Toolkit, те, що вони рекомендують, як сказати, незалежним розслідувачам, от журналістам, там, от які роблять розслідування. Тут ми розглядаємо, ну, по факту, з вами тільки одну закладочку з цього. Бачите, багато вкладок в цьому документі. Тут різні аналіз соціальних мереж, аналіз мап, транспортних, якихось там, ну, коротше, фінанси, багато-багато всього. Ми сьогодні говоримо про зображення. Тут воно зібрано ось на цій першій вкладці. І я вам показав, по суті, ось цей інструмент від ViewVerify. Я думаю, що ми, можливо, ні, можливо, не будемо поки що до нього повертатись. Тут є деяка ще функціональність стосовно нього. Тут є прям стаття, якраз от від Bellingcat, там ChangeLog, яка функціональність додавалась, які там, ну, коротше, тут можете почитати про це більш детально. Там він із Ютубом, працює із Твіттером. Ну, давайте, я хочу таки ще один аспект. Я, мабуть, мав би з нього почати все-таки простіше, але все-таки повернутися, скажімо, до метадані, аналіз метаданих. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте, ви, мабуть, чули таке останнім часом, там десь в новинах чи де, от метадані, що це таке? Як ви розумієте, можливо, своїми словами? Це не тест ще, ми просто спілкуємося. Тобто я хочу зрозуміти, як ви це розумієте. Так, будь ласка, Дар'я підняла руку. Ну, у моєму розумінні це коли дається інформація про іншу якусь інформацію. Так, це досить точне визначення насправді. Тобто це інформація про іншу інформацію. Можна так це визначити. Тобто, ну, я отаку картинку знайшов. Дивіться. Тобто, є у нас, є, якщо це зображення, то є зображення котика, це дані. Тобто є дейта, є метадейта. Тобто дані це саме зображення котика, а метадані це назва файлу, це час створення файлу, можливо, геолокація, можливо, багато може бути додаткової інформації, на яку камеру зроблено це зображення. Там де, коли, там з якою, якими параметрами камери, там витримка, там ще щось. Ну, коротше, може бути дуже багато, але це метадані. І це характерно не тільки, я підкреслюю, для зображень, а взагалі-то, ну, метадані це, ну, це в принципі загальна якась така риса всіх цифрових даних. Тобто метадані є практично будь-якого файлу, так, ну, як мінімум, там якийсь мінімальний час його створення. Там. Так, будь ласка, руку підняли ще, щоб додати Я ще. хотіла спитати, а метадані, ну, наскільки я розумію, тобто це опис якогось інформаційного ресурсу, і цей ресурс може бути будь-яким чи якийсь конкретний? Це може бути у будь-якого файлу є метадані, в принципі. От дата створення, ви відкриваєте там в діалог, там інформація про файл, властивості файлу. Ви бачите час створення, там час доступу, права доступу. Це теж метадані. Просто є метадані, характерні для деяких типів файлів. Тобто,
Якщо це зображення, то там є певні, тобто є метадані, які характерні для операційної системи, що, точніше, не для операційної системи, для файлової системи. Тобто, ну, наприклад, там файлова система NTFS, от вона підтримує такий набір метаданих чи FAT. І всі файли, абсолютно всі, які є в цій файловій системі, містять якийсь мінімальний набір метаданих. А є метадані, характерні для конкретного виду файлів. Тобто, якщо це відеоформат, там, то буде один набір метаданих. Якщо це зображення, там JPEG, PNG, GIF, будуть трошки різні набори, характерні розміри зображення, там DPI, можливо, зображення, dots per inch, тобто скільки дюймів на точок на дюйм. То це для друку важливо зображення, яким розміром воно буде друкуватись. Тобто, ну, таких багато. Ви ще хотіли додати щось, Дар'я, чи забули руку опустити? Я ще хотіла запитати, а от опис книги або якоїсь статті, це також будуть як метадані чи ні? Ну, можна це так уявити. Ну, дивіться, можна, в принципі, так, можна уявляти це так. Якщо ми візьмемо книгу, бібліографічні дані книги, можна вважати, що це метадані, в принципі. Якщо вийти от з такої цифрової площини, взагалі, так, якось розширити це поняття, то, ну, в принципі, так, от в бібліотеці зберігаються якісь метадані про книгу. Ну, там, рік видання, там. Так, кажіть. Щось хотів доповнити, чи? Добре, ми ну, так ніби більш-менш ввели це поняття. А скажіть мені, будь ласка, друге таке буде запитання. Як ви думаєте, метадані це ну, те, що в зображеннях, зокрема, якщо ми говоримо про зображення, додаються метадані, які є випадки, коли це добре і коли це погано. Тобто, коли, можливо, виникає потреба позбутися метаданих, а коли виникає потреба, навпаки, їх зберегти. Чи можливо, це просто завжди там потрібно, чи завжди не потрібно, як ви думаєте? А я маю на увазі ту ситуацію використання метаданих, якісь, які можуть іти, ну, там, як сказати, грубо кажучи, на користь або шкодити комусь. Може, якщо це якась конфіденційна інформація, то не треба метадані. Так, от перша, якби, така проблема пов'язана з метаданими, це, в принципі, конфіденційність, анонімність там і так далі. Тобто ви виклали якесь фото, там були геодані, і всі знають, де ви були в цей момент часу. І коли просять так, ну, то, коли нас просять не викладати якісь фото там результатів прильотів і ще чогось, це не значить, це взагалі стосується всіх фото, так? Якщо навіть там замазано. І так далі, там ви можете забути видалити метадані, буде ясно там, де це, коли зроблено там і так далі. Тобто певну інформацію все одно буде нести це зображення або відео. Це може бути просто, ну, дійсно, там великі корпорації зацікавлені в ваших даних. Я маю на увазі, наприклад, таргетована реклама, так? Ну, наприклад, там Фейсбуку там, чи комусь там Інстаграму, чи ще комусь цікаві ваші. Де ви буваєте, в яких магазинах робите покупки, тому що від цього залежить, що вам можна запропонувати, яку там цільову рекламу, там, чим ви цікавитесь, які ваші Google цікавиться, які ваші пошукові запити, тому що від цього можна, знову ж таки, вам, ну, це такий найнівинніший спосіб використання, так, реклама. А, ну, може бути і більш, це може іноді і нашкодити, насправді, вам. Тобто є така проблема метаданих, вони якби знижують конфіденційність. А можете навпаки якийсь протилежний приклад навести, що, наприклад, коли б їх бажано було б зберегти? Таблиці, наприклад. А таблиці, а уточніть, будь ласка, що ви маєте на увазі?
метадані це дані про дані, це невірно. І ну як сказати, що цей термін він використовується для будь-яких даних про дані, іменах таблиць, колонок таблиці, програмах. Я не дуже розумію зараз, про які таблиці ви говорите. Електронні таблиці чи які саме таблиці ви Или маєте? електронні, звісно, електронні. Ні, ну це вже дані, це не метадані. Ну, це частина, якщо ви там якось в Excel таблиця, це частина даних, там заголовки таблиці, вже дані, які файли. Тут от Сергій, я бачу, в чаті пише в якості пруфу. Це так, отут з цим я погоджуся. Тобто, чи оригінальне, чи опрацьоване, так. Тобто, ну так, тут в принципі це трошки два різних аспекти. І з тим погоджуюся. Тобто, метадані можуть свідчити про те, що фото мінялося, але не обов'язково, звичайно, як можна підробити. І в якості пруфу, якщо ви маєте на увазі, можливо, як доказу, так? Тобто, наприклад, що треба зробити, щоб зображення перетворилося на доказ у суді, наприклад. А зараз це досить актуально, тому що, по суті, багато хто фіксує, так? Ну, зокрема, воєнні злочини, але не всі вони дійдуть до судів тільки тому, що люди, які це роблять, не зовсім так. Ліна, будь ласка, хоче щось додати? Метадані потрібно зберігати, наприклад, якщо ми з кимось спільно працюємо, у нас щоб до даних була інформація спільна. Так, організація. Ви маєте на увазі просто, щоб її легше було організовувати, так? Ну, великий об'єм інформації, якщо у вас фотоархів якийсь, так, наприклад. Так, я згоден з цим. Це систематизація, це не відноситься до, ну, як це відноситься до цифрової, звичайно, грамотності, але про це я практично не буду говорити. Добре. Тобто, в якихось випадках, отже, метадані можуть бути корисними, можуть бути шкідливими. Давайте от по інструментам розглянемо. В принципі, вони є, от з того, що, наприклад, нам Ліна, ви ще хотіли щось додати, чи просто руку не опустили? Якщо щось хотіли сказати, то скажіть. Я опустила руку. Добре, добре. Так, дивіться, ось тут є, наприклад, сервіс, це їх купа насправді. Ось Metadata2Go, наприклад, це просто переглядач метаданих, можна його щось завантажити сюди, якийсь файл. Завантажили якесь фото, і там назва файлу, оце метадані. Тобто назва файлу, розмір файлу, тип JPEG, так, що це там, це роздільна здатність, XY, це DPI насправді, це не пікселі, а точок на дюйм. Це важливо при друку зображень, коли друкується там один до одного, наприклад, так, чи в якому ж масштабі, тобто скільки в сантиметрах воно має там бути. Ну, в дюймах, то там, в принципі. Так, що там, EXIF version, да? Ну, це EXIF, якби це один з форматів метаданих. Версії тут різні, налаштування, власне, самого кодику, так, тобто RGB, там кольоровий простір, sRGB, там який ISO, це вже якщо фотографія робиться, тобто яке, ну, це налаштування камери, так. Скільки там час витримки, тобто там якась версія прошивки камери, наприклад, дата прошивки, якісь. Тобто, це файл з дуже повними метаданими. Це фото з цифрової камери якоїсь, серійні номери тут є. Тобто дуже багато, коли це зроблено, на яку камеру це зроблено і так далі. Скільки там мегапікселів, розміри, такі дуже-дуже. Якби вичерпні, можна відкрити графічним редактором так само в офлайні. Можете будь-який графічний редактор, такий більш-менш продвинутий, так.
Ну, Photoshop я не рекомендую, він платний. Ну, те, що я не рекомендую, якщо ви там хочете, можете придбати собі, просто от Гімп, він безкоштовний, так? Тому я його показую. Хоча я його теж не рекламую, якби. Тож те, що вам зручніше, ну, тут, мабуть, я десь думав, ну, якесь от зображення, наприклад, відкриємо. Так, і тут є імідж метадейта, наприклад. Тут є переглянути метадані і редагувати метадані. Тобто я можу переглянути і побачити все те, що там був яка камера, да? Ну, те, що ми щойно дивилися, але я можу редагувати. Тобто, в принципі, ми маємо розуміти, що ну, ми самі по собі метадані не є, не підкріплюють якби релевантність вашого фото. Ну, тобто його можна, тут можна все редагувати, насправді, в будь-якому більш-менш пристойному графічному редакторі їх можна змінити. Ну, а що стосується, от якби дійсно тих кейсів, так, випадків, коли ми як і коли як краще поводитись з ними, якщо вам треба видалити, ну, в принципі, є, по-перше, є такі мобільні застосунки, якщо вам прямо на телефоні це треба зробити. Ну, тут ну, ось, наприклад, Metaxive Purge, це от якраз онлайн-сервіс, який витирає. Ні, це не онлайн, це програма. Це програма під Windows, наприклад. Тобто ви обираєте зображення, і він витирає повністю під Windows і під Mac. Є. Просто витирає метадані. Тобто один з. Це можна, це якби важливо робити, якщо ви збираєтесь десь це фото викладати у спільний доступ і хочете, щоб це фото якнайменше інформації про вас містило. Якоїсь про ви можете не здогадуватись, не звертати на це увагу. То тоді дійсно актуально робити видалення метаданих. Що стосується, ну або ви можете зробити це, звичайно, в якомусь редакторі, точно так же можете, ну як вам зручніше, можна в онлайні зробити, і онлайн інструменти є, і додатки є. Ну, єдине, що якщо ви достатньо параноїдальні, то краще робити це в офлайн додатку. Тому що, в принципі, якщо це ви робите через сервіс чи через мобільний додаток, ви маєте довіряти тим, хто його зробив. Тобто, що він сам не збирає ваші метадані, маю на увазі цей сервіс. Ви маєте ну, бути в ньому впевнені. Питання довіри. Тут є ще для Windows, я можу порекомендувати, якщо вам не треба такий редактор прям наворочений, а просто тут є, ну, в принципі, це Irfan View, це переглядач для Windows безкоштовний, але він вміє працювати з метаданими. Можете теж, ось так називається, Irfan View. Це переглядач з мінімальною можливістю мінімальних правок, якихось там, якісь мінімальні там. Зробити редагування, але в принципі він не заточений на повноцінне якесь там ретушування, там якесь професійне, тобто це такий мінімальний редактор, щось обрізати, там змінити розмір такого плану. І плюс вміє редагувати метадані і досить мало місця займає, і досить швидкий, можливий такий варіант. Що стосується, ну якби це перший аспект, коли ми хочемо здихатись метадані. А друге зараз, якби те, що зараз насправді дуже гостро актуально, це коли ми хочемо зберегти метадані. Тому що не кожне. Я буквально тут 2 тижні тому спілкувався з юристом, який працює якраз над збором доказів, цифрових доказів воєнних злочинів, так? От, то далеко не всі. Не кожне фото може потенційно бути доказом у суді. Тобто, нібито зараз здається, що дуже все документується детально, якби дуже багато інформації, але з юридичного погляду далеко не все воно буде релевантним. В принципі, там ну, міжнародні суди там в першу чергу це те, що знято під час події, так, наприклад, там вже як наслідки, це у них якби вже менше кредібіліті, довіра і так далі. Ну, це вже такі юридичні речі. А що стосується саме от метаданих, в принципі, оскільки їх можна редагувати, то просто зберегти фото
замало, воно не дуже має якусь юридичну силу. Є такі застосунки, які ще накладають цифрові підписи і додають додаткові метадані про ваш пристрій і максимальну інформацію, там серійні номери вашого пристрою і так далі. Тобто, які, крім оцих основних метаданих, збирають ще максимальну інформацію про ваш там, наприклад, смартфон, на який це було зроблено, потім накладають на це цифрові підписи. Тобто є такі алгоритми, як да, от, ну, якби логіка цифрових підписів, це щось завірити. Тобто це якийсь хеш розрахувати. Ну, так, я математику не буду вдаватись. Є такі математичні функції, які в один бік можна якусь дію виконати, а в інший дуже важко, незворотні такі алгоритми. І, в принципі, ну, от блокчейн працює, в принципі, на схожому принципі, так, чому там, як там забезпечується от автентичність транзакцій в криптовалютах, так. Тобто, крім метаданих, вони роблять отакі ще додаткові збирають метадані і роблять такі, якби завіряють цифровими підписами, і можна навіть пересилати. І з того, от що зараз є, ну, ось цей зараз, мабуть, найбільш популярний iWitness. Він там багато чого вміє. Він є і під Android, і під iOS. Він одразу може пересилати ці фото на сервер, якщо є інтернет, може маскуватися під інший додаток, тобто можна змінити іконку, як він буде виглядати, чи сховати іконку. У той випадок, якщо там телефон хтось буде переглядати, ну там, коротше, багато є всяких у нього режимів. В принципі, так. Те, що робиться на нього, воно визнається, може бути визнано цифровим доказом в суді. Там є інші фактори технічні, там коли на фото чи відео, скільки там, ну, там, що там повинно бути видно, там і так далі. Там чисто вже, ну, це вже така криміналістика йде. Якщо чисто дивитись, от з боку такого чисто технічно, так, це визнається міжнародними інстанціями. Тут інша проблема, що по факту, ну, скажімо так, якщо людина знаходиться ну, під контрольною Україні території, там можна щось і може щось хоче зафіксувати, щось, щоб потім донести це до судів, там пошкодження, можливо, там майна. Ну, там, до речі, інша історія, там цього недостатньо буде саме для відбудови. А, ну, коротше кажучи, ну, воєнні злочини, якісь наслідки, наприклад, так, можна це робити, це має шанс, в принципі, вилитись в щось, мати якісь юридичні наслідки. Якщо на окупованій території, не дай Бог, у кого родичі лишились, ну, я б не рекомендував це робити, тому що це до першого блокпоста його досить легко знаходять, незважаючи на те, що там його можна сховати, там і так далі. Ну, це таке чисто для поверхового перегляду пристрою, а по факту це небезпечно просто. От, тому тут, якби, з одного боку так, але сказати, що, скажімо так, його можливості використання обмежені, ну, не говорячи про те, що там навіть транз'єднання може не бути. Тому ось такий є. Є ось такий додаток ще мобільний, ProofMod, він open source, він з відкритим кодом. І, в принципі, теж дещо схоже робить, у нього менша функціональність. Теж додає певні додаткові метадані, щоб, якби, які потрібні, щоб кваліфікувати цей як цифровий доказ. От, в принципі, ну, теж може використовуватися, я скажу, з тими самими обмеженнями. Є, можливо, якісь запитання в процесі по метаданих? Немає. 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 Добре, тобто, ну, ще раз, так, тобто якісь вони можуть бути, якби, йти і на користь, і на шкоду, тому, якби, треба пам'ятати про це. Якщо ви щось викладаєте, то, можливо, ви захочете видалити метадані. Якщо ви щось хочете зберегти, то, можливо, ви захочете і додаткові якісь метадані зберегти.
Добре, давайте ще проглянемо, що тут у нас ще є в цих інструментах. Оце я вам показав вчора. Ну, Google Lens не буду показувати. Реверс пошук, я думаю, всі знають про це. SunCalc, мабуть, що покажу. Так, Metadata to Go, це ми ще не дивились. Ось ця штука, це те саме, що Invid, тільки в вебі. Тут можна не встановлювати плагін браузера, а можна прямо в вебі працювати, але рушій той самий. Тобто тут можна завантажити зображення або там URL, і він там ці фільтри всі, forensics, все це там буде. Так, ось це я показував, що тут Forge. А, ось це давайте я з forensics закінчу, сам calc на кінець залишу, бо це трошки інший уже нюанс. Photo forensics, ну тут Forensics, тут небагато, тут схожі фільтри. На цьому не буду зупинятись багато. Тут якісь фейкові зображення. Це документ, який ми вчора дивилися. Тут, в принципі, ну, він дещо. Він шуми, це в основному якісь шуми, тобто білим. Де якісь контрастні елементи, текст, ясно, що він буде видно. Тут якісь, якщо прям якісь грубі редагування, то тут буде видно, так не дуже. Але тут різні приховані пікселі, тут всякі є. Є. Метадані скрізь є, так. Рядки якісь, пошук рядків, source. Ну, в принципі, тут схожий набір фільтрів. Я не буду на нього зупинятись. Плюс-мінус схожий інструмент. Ось Forensically. Зараз я хотів один тут показати з них, але ось це можливо. Тут трошки дещо відрізняється. Тут теж, в принципі, можна завантажити своє зображення і працювати з ним. Ось, ну, тут лупає. Збільшення, так. Ну, тут вже завантажене, це просто демо-зображення. Тут видно, що воно, очевидно, воно фейкове, так, тут якась тарілка висить. Це просто для демонстрації. Що тут є? Magnification – це збільшення, просто, звичайно, лупа. Clone detection. Там такого не було, тут є clone detection, тобто пошук клонів, коли є схожі області на зображенні. Коли, ну, є такий інструмент, я маю на увазі, хто графічним редактором користуєтесь, є такий інструмент. Це, мабуть, клон. Тут він клон тул називається, Photoshop, я не пам'ятаю, як він називається. Тобто ви берете якусь область, наприклад, і клонуєте його, да? Там малюєте. Ну, вставляєте якусь за зразком. То він, о, він напрацював і він виявляє. Тобто, наприклад, якщо тут хмарки домальовані були, то, в принципі, ці, ну, видно, що ця хмарка схожа на цю хмарку, так, взята, скоріш за все, ця взята звідси, тобто, видно, що тут хмари якось малювалися. Ну, там ще, можливо, якісь елементи. От якщо на перший погляд на цього не бачить, то тепер, в принципі, якщо придивитись до, ну, цієї хмари, наприклад, цієї хмари, тепер це можна, ну, не озброєним оком бачити, або цей фрагмент, наприклад, да, і цей фрагмент. От, але не завжди так можна його одразу побачити, то, в принципі, корисна штука. Я одразу вам клони показую, якщо десь щось домальовувалося. Що тут ще цікавого є? Ну, error level, тут рівень помилок, ну, якби, ну, може бути, в принципі, тут видно. Якщо прям дуже чужорідний якийсь об'єкт вставлений. Там аналізатор шуму, в принципі, там він теж був. Level sweep, тут можна. А, ну тут можна, да, прозорість виставити оригінальний. І це дивитися. Ну, тут ми нічого не побачимо, мабуть, цікавого. Ну, тут всякі різні фільтри.
Що я тут ще хотів цікаво показати? Принципово, що метадані теж є. Тут повні дані. Іноді в метаданих є така штука. Ну, це тут спеціально залишили. Thumbnail, тобто мініатюра. Буває так, що в зображенні збережена мініатюра. І от якщо вона не співпадає з тим, що ви бачите на зображенні, ну це вже досить підозріло. Ну, зазвичай редактори графічні її міняють. Ну, таке рідко буває, як тут, це так просто для демонстрації, що тут мініатюра не співпадає з зображенням. Ну, тому що графічний редактор не поміняв її. Ну, теж тут іноді буває. Там геотеги бувають. Ну, це зображення тут все залишено, якби геотеги якісь оригінальні, тобто можна там навіть знайти, де це було зроблено, десь в Швейцарії, Цюріх, я бачу, десь от в якихось горах там. Ну, це вид на Цюріх, мабуть, на якомусь схилі можна навіть, в принципі, по цих координатах знайти там на Google мапах, наприклад, це місце. Ну, це thumbnail analysis, якраз аналіз цієї мініатюри можна напівпрозоро зробити, і буде видно, що якби що додалося, ну таке рідко буває. Аналіз JPEG додаткові, тут параметри саме JPEG, ну не буду закопуватись в алгоритми. String extraction шукає рядки, пошук рядків, ну тут нічого цікавого. Ну тут Adobe.com, бачите, якісь ці від Photoshop, якісь залишені, стилися, мабуть, сліди. Ну, іноді буває щось, можна побачити. Ну, такий, в принципі, такий інструмент, де в чому схожий, в чомусь відрізняється. Що тут ще? Оце казав, Irfan View, це непоганий переглядач під Windows. Так, що тут є? Ще так швиденько по ним пройдемося. SpiderPig, ну, тут уже трошки треба вміти програмувати, це вже більш такі продвинуті речі, це скрипти там для збору метаданих. Це цікаво, але іншим разом, просто у нас часу зараз це небагато. Ну, ось там теж Data Viewer, ще один черговий переглядач метаданих. Давайте, мабуть, що я сам калк покажу. Розгляну, що тут ще метадані ще. Так. Окей, давайте я. Тут деякі платні, деякі безкоштовні. Може бути час, ми щось проглянемо. Давайте я оце хотів показати, як з топових цих інструментів. SunCalc – це цікавий інструмент. Інший підхід зовсім. Тобто, дивіться, от якщо так систематизувати, що ми сьогодні і вчора встигли розглянути, які підходи. Дивіться, перше – це, ну, аналіз за допомогою різних фільтрів, саме JPEG, заточений на JPEG. От друге – це метадані. Це третій підхід абсолютно. Це аналіз на фотографії, завжди є якісь тіні, ну, якщо сонячний день, і за положенням тіні, за довжиною, напрямком можна теоретично визначити, де було зроблено фото або коли було зроблено фото. Тобто тут у нас така мапа, де можна визначити, тут є дату поставити, час, і ми побачимо, де заходиться сонце зараз, наприклад, можемо Україну видати, і там, ну це поточний час, і бачити, де знаходиться сонце. Оскільки сонце протягом року, ну, міняє свою траєкторію трошки, так, як ми знаємо з астрономії, то це дає можливість досить точно сказати, коли саме було зроблено фото, тобто в який час там. Якщо, звісно, якщо ми, тут два є моменти, тут є або місце, або час, воно і те дати не може, тому що сонце, положення сонця залежить
ну, якби від часу, само собою, і залежить від місця, ну, від широти конкретно, так? Тобто на різних широтах буде, якщо там в Україні зараз така траєкторія, то десь в Африці, бачите, інша буде траєкторія, чи там ближче до екватору. Тому тут два варіанти використання цього інструмента. Можна, знаючи час, коли зроблено фото, спробувати знайти місце, або зворотнє, знаючи місце, де було зроблено фото, спробувати визначити час. Давайте я візьму якусь точку, яку всім відома, можливо. Скажіть, тут переважно Дніпропетровська область, чи ну, з яких міст? Дніпро, Ківерцівка, не знаю, чи є з інших областей? Дніпро, Більше Дніпро, так? А, Кривий давай. Ріг. І Дніпро, Кривий Ріг. Давайте я візьму. У Дніпрі більшість людей були, я думаю. Ну, я теж в Кривому Розі знаходжуся, просто хочу взяти якусь точку, яка би всім була відома. Давайте я візьму, мабуть, що на Google мапах. Ну, я фото, в принципі, та фото можна взяти де завгодно, але я візьму з Google Map якесь фото, тому що там їх багато. З якогось місця, яке нам відоме. Ну, якесь місце. Де ми тут можемо, чи там ближче до. Ну, мені не принципово, якби навіть не принципово, щоб воно нам знайоме було, ми могли взяти якусь іншу країну навіть. Мені хочеться, щоб це були фото з хорошими тінями. Тобто, як тут, наприклад, досить непогано видно ну, от напрямки. Ну і насправді тут є підказка на Google мапах. Тут написано, коли зроблено це фото з точністю до місяця. Бачите, травень. Ми не знаємо точну дату, але місяць тут нам підказують. Ну, давайте візьмемо якусь вулицю. Якусь спробую цю саму точку знайти зараз. Там же, щоб синхронізувати. Так, де він? Тут стара мапа ще Дніпропетровськ, бачите, якась інша, не Google, явно. Ну, десь тут. Так. Можу швидко зорієнтувати. Давайте якусь центральну вулицю візьмемо. Окей, от парк Глоба, наприклад. Давайте тут якось де легше буде просто зорієнтуватися. Ось він. Ну, ось парк і спробуємо перейти сюди. Так, ну ось якесь перехрестя, і тут, в принципі, щось має бути видно. Ну, принаймні, сонце є, і так більш точно глянемо, де ми. Тобто я зараз пробую продемонструвати, як його використовувати, якщо ми знаємо місце. Але не знаємо час. Тому що іноді фейк може бути оригінальне зображення, незмінене, не модифіковане, але сказано, що воно зроблено десь в інший, ну, в інший час, в інший, наприклад, місце те саме, але там півроку тому, наприклад. Так, ну. Ніби, ну, ось цей перехрестя, так, ніби я його зловив. Ну, ми знаємо,
Насправді ми знаємо тут точний час, так, ну не точний час, а місяць знаємо. Август 2014, так, серпень 2014 року. Тому я можу отут одразу почати з того, що виставити цей місяць 2014 рік. Десь середину візьму, я не знаю, то це 15 число, припустимо. Тепер дивимось, куди направлені тіні. Я зараз повернутий. Куди вони повернуті? Ось якщо це у нас проспект Яворницького, так, перпендикулярно зараз кадру, так, тобто я перпендикулярно до нього стою, і от, ну, от видно, що воно, ну, я не знаю, під яким кутом, давайте так приблизно почнемо з того, ну, десь, може, градусів 45, так, приблизно, ну, можна десь знайти більш якісь, ну, до проспекту маю на увазі, давайте з цього почнемо. Тобто, оце напрямок, ось це сонце знаходиться. Тобто мені треба, щоб воно падало кудись, от сюди, під кутом 45 градусів. Тобто це явно вечір. Це було десь раніше, я можу тут згори його рухати. Сонце. І спробувати зловити. Ну, ось тут десь. Ну, я не знаю, наскільки це так точно. Можливо, я хочу це зробити точніше. Щоб це зробити точніше, мені би бажано було знати довжину тіні. Ну, довжину тіні мені треба, щоб... Я трошки ось так зроблю. Мені треба якийсь об'єкт, ну, наприклад, знайти об'єкт, висоту якого я знаю, ну, наприклад, або оцінити там цей світлофор, наприклад, приблизно довжину. Але ну, краще, щоб... Я тут так не зможу виміряти, бо воно під кутом до кадру. Ну, я не знаю. Ось тут є... Оце, до речі, непоганий об'єкт, оця урна, тому що вона, правда, не дуже велика, але, в принципі, вона в правильній площині до кадру зараз знаходиться, тобто її легко поміряти. Ні, ну і це можна поміряти просто там чисто от по геометрична перспектива. Я маю на увазі, що тут тінь, вона лежить не в площині кадру, а якби, як сказати, вдаль туди, де. І я не можу просто в пікселях її довжину виміряти, тому що вона, я її якби в проекції бачу. Хоча на реальному фото доведеться так і робити. По факту треба буде враховувати, що воно йде не в площині кадру, тому там певну геометричну поправку треба робити. Я візьму щось простіше зараз, просто так, для швидкої демонстрації. Ну, наприклад, оцей смітник. Він якраз от його тінь, ну, приблизно десь в площині кадру знаходиться. Ну, я маю на увазі, от майже горизонтально. Ну, давайте спробуємо. Це, звісно, буде не точно, але я зроблю скріншот в графічному редакторі, наприклад. І спробую цей знімок якось більш детально на нього подивитись. Так, ну ось цей знімок. Тут, в принципі, ну, мене цікавить розміри його. Тобто тут, так, тут є десь лінійка. Я не пам'ятаю тільки де. Це два. А ось measure tool. Тобто це розміри, вимірювання розмірів. Ну, дивіться, пустимо висоту. Ну, я не знаю, докуди, як виміряти його висоту, да, де у нього. Ну, десь отак, я не до центру якогось, так, дуже приблизно. Тут зараз він показує 130, там внизу видно 139 пікселів. Окей, 140 пікселів, припустимо. Висота. І це висота. Довжина тіні. Ну, приблизно там 115 пікселів. Давайте спробуємо тут поставити 140. Тут можна визначити довжину об'єкта. Тобто можна взяти
якийсь об'єкт, він зараз 1 метр, і для об'єкта 1 метр тінь така маленька, що ми її, ну, в принципі, переставив. Десь ми стояли. Вона така маленька, що ми її не бачимо. Там тут чорна, цей чорний прямокутничок маленький. Давайте в метрах візьмемо. Дуже великий об'єкт. 140 метрів. Ну, це буде пропорційно 140 пікселів. Ні, не суттєво, якби просто пропорції отримати. Ось такий. Ну, це великий об'єкт, звичайно, 140 метрів. Довжина тіні, тут він десь має показати нам 98. 98. У мене при 140 вийшло приблизно. Ну, знову ж таки, досить неточно міряю. Треба, можна більше об'єктів там для точності поміряти. У мене тут 115 вийшло. Тобто, якщо я трошки ще покручу сонце, там 100, бачите, воно міняється, 104 ось тут, там 109, 112. Ну, мабуть, я не точно поміряв, бо тут вже явно буде інший кут. 100. Скільки я сказав, 115? Ні, ну майже, може і так, я не знаю. Може тут не 45. Тобто тут, ну, явно я міряв до центру ось цього. Можна взяти щось інше ще спробувати. Для перевірки. Ну, мені знову ж таки не так суттєво прям зараз точно це зробити, бо це займе більше часу, а просто саму. Ні, ну, тут не 45, я бачу. Наприклад, якщо тут трамвайні колії. Ну, знову ж таки, тут світлофор. Можна тут щось глянути. Якісь би бажано. Стопи якраз якби ідеальні об'єкти. Їх тільки треба взяти з, в даному випадку краще взяти з якогось такого ракурсу, щоб можна було. Тут не видно його тіні. Цікаво, тут знято з якоїсь, якби з висоти, ніби. А це може бути інший день ще. Тут є така проблема, це ж Google мапи. Окей, ось це непоганий об'єкт, в принципі, можна його поміряти. Бачите, я вибрав те, щоб він під, якби, прямим кутом. Давайте ще раз так. Звісно, в реальному житті у вас не буде такої можливості, скоріш за все, вибирати, бо у вас буде, можливо, одне фото. Вам доведеться вже вимірювати те, що ви там знайдете. Можна людей, до речі, теж взяти. Ну, давайте так, щоб впевнитися, ще раз міряємо від низу до ось так, до верху. 240 пікселів так вийшло, а тут вийшло, ну, щоб до краю 159, 160. Тут, якщо я візьму 240, тепер тут буде ще більше якийсь об'єкт. Ну, мені треба просто, щоб він перерахував. 100, 160, бачите, тут, отут точніше буде, мабуть, 170, 180, 150. Ну, дійсно, от я там зі смітником, я не дуже, мабуть, точно поміряв. Тут десь 160, ось так. Тобто, бачите, ми можемо, ну, з точністю визначити там до, я не знаю, ну, не до хвилини, але з точністю до там 5 чи 10 хвилин, якщо хороші тіні, ви можете визначити. Тобто тут, що у нас, тут день, ми з днем могли ще помилитися, насправді, ми ж не знаємо точного дня, я нагадую. Тому якщо ми хочемо час, якщо ми хочемо, щоб воно було під 45 градусів, але при цьому, ну, тут приблизно зловити цей і кут, і довжину 240, я хочу, щоб було 160, то я можу просто ще спробувати погратися з датою. Можливо, там тиждень тому взяти, там через 100, бачите, 150 уже, тобто воно міняється протягом місяця, так помітно. 160, 150, 157, ну це десь так, тобто десь так і є.
158, так. Ну, ось десь так, в районі 10-11. Ну, за умови, що я, звичайно, цей кут розставив, я міг би його, ну, мав би його більш точно тут виміряти, звичайно. От, але логіка така, можемо, якщо там більш довго з цим попрацювати, в принципі, можна визначити досить точно час, коли було це зроблено. Ну, тут можна якісь брати побічні фактори. Ну, якщо це Google, звичайно, тут їх багато, тут можуть бути якісь електронні табло. Тут є, я знаю, що в Дніпрі є багато годинників. Я колись минулого разу показував, тут прямо годинник був там трошки далі на будівлі, і ми по ньому звіряли просто наші розрахунки. От то вийшло десь там. Приблизно дійсно десь до 5 хвилин вийшло, якщо так на хороший ракурс підібрати. Можуть бути якісь там, ну не знаю, прогноз погоди навіть можна подивитись на цей день і сказати, що було хмарно, наприклад, чи було, тобто приблизно це середина дня, можна подивитись, чи було хмарно в цей день, чи було ясно в цей день, і що на фото, і в принципі теж такі дані використовувати. Ну, тобто тут насправді багато, тут в комплексі воно не вичерпується цим. Це може бути якісь регіональні особливості, якщо ми не знаємо нічого про фото, є спеціальні сайти, там, які показують, як виглядають дорожні знаки в різних країнах, наприклад, чи якісь там поштові скриньки, чи якісь отакі, чи номери машин. Якісь такі повсякденні речі, які є на багатьох фото, і можна там сказати, що це, наприклад, зовсім в іншій країні зроблено фото, тому що тут світлофори не так виглядають, як вони виглядають в цьому місці, так? Тобто тут даних є багато, ну, їх в комплексі можна використовувати. Якщо окремо от саме цей інструмент, то якби ось це один з прикладів. Зворотній приклад, це коли у нас. Відомий час. Ну, ми можемо, знову ж таки, сонце тут така штука, ми можемо тільки широту знайти. Я маю на увазі, що довжина тіні буде, ну, однакова не тільки в Дніпрі, а в цей час, а у всіх містах, які знаходяться на земній кулі, ну, на тій самій широті, так? Тобто Європа, там Азія, там весь цей, якби вся ця широта. Тому тут локація, ну, воно не дасть вам точну локацію, цей сервіс. Воно дасть тільки, ну, знову ж таки, час. Якщо ви знаєте місцевий час, то, звичайно, то ви нічого не знаєте. Ні, якщо ви знаєте час по, як сказати, міжнародний час, тоді так можна. Тобто я маю на увазі, якщо ви знаєте часовий пояс, дивлячись, яка буває так, аналізують, от виклали відео, наприклад, десь в Інстаграмі, там стоїть мітка, коли виклали, стоїть, наприклад, час, ну, там написано, там 2 години тому, наприклад. Да? Тобто тоді ми точно час знаємо. Якщо це відео викладено 2 години тому, це значить, що в кожному часовому поясі пройшло 2 години, коли воно було викладено, і це означає, ми можемо точно сказати час. І ось в таких випадках, коли ми точно знаємо час, тоді можна пробувати навпаки шукати місце. Але тут, ну, дійсно починати треба не з цього, тут треба починати з якихось там регіональних особливостей. Не знаю, якщо це відео, на якій мові там люди говорять, там які, я ж кажу, якого вигляду там можуть бути якісь там номерні знаки, там вуличні знаки, якісь вивіски, можливо, є сервіси, які розпізнають мову. Google, до речі, вміє, якщо ви в Google транслейторі. Тут є. Так, я не пам'ятаю, де це. Зараз не завантажився. До кінця тут десь було. Вже в додатку там було малювання. Інструмент. А, у мене щось відключено просто. Тут він так дивно виглядає. Угу.
Десь тут були. Давайте все вимкну. Ну, там є розпізнавання взагалі, якби якогось зображення, але тут. Ну, тут можна зображення так вставити, але тут десь був, я не знайду зараз. Там був рукописний ввод. Може, в додатку, десь може можна було ввести просто намалювати символи. Якщо ви не знаєте цю мову, а от, мабуть, ось це. Да, тут можна там, ну там, якісь там малювати символи. І бо буває так, що у вас, наприклад, вивіска є на фото, і там на якійсь мові написаний текст, але ви навіть не знаєте, що це за мова. І, можливо, там погана якість, і Google тут, наприклад, перекладач за фото не відрізняє, то ви можете спробувати намалювати вручну, навіть не знаючи, що це за букви. Можете просто їх спробувати максимально схоже намалювати. І, в принципі, якісь іерогліфи він розпізнає, я пробував. Ну, ось такі. Знову ж таки, якби до чого я підвожу це все, що треба аналізувати в комплексі. Тут нема такого, нема чарівної пігулки, яка дозволить там сказати, що це фейкове зображення чи справжнє зображення. Інструменти є. Звичайно, от такі речі, вони дуже, дуже спрощують роботу. І фільтри, які ми вчора дивилися, наприклад, ось ці інструменти з геолокацією пов'язані. Але, ну, звісно, це все треба робити в комплексі і щось вручну, щось автоматично. Ну, але це досить сьогодні вже розвинене до досить пристойного рівня, хоча я ж кажу, і гонка озброєнь, вона йде, вона двобічна. Тобто і розвиваються і механізми модифікації зображень теж, тому це нескінченний процес. Так, хтось щось хотів додати. Лінк на набір інструментів, дійсно, да, я обіцяв, у нас тут часу мало залишилось, тому я, мабуть, зараз дам вам оцей лінк. Це Bellingcat, я думаю, що ви багато хто чули про цю організацію, це те, що вони рекомендують саме для розслідувачів. Зараз я відправлю вам лінк.